Село на виборі, так. Да. Взагалі не туристичне, тут просто якась миска, в якій плавали люди. Сінчао. Прикольно. Де не глянеш, одна креветка. 7 тисяч за кіло. Сушиться рибка. Добре, що це хоч свинка, не собачка. В'єтнамські поросята їдуть на мопеді. А в нас зупинка на заправку. Шиють тут курточки. В'єтнамські бренди. Питаю, скільки місяць вони заробляють. О, в таких умовах Made in Vietnam. Наступного відтягує. Як він попливе, не знаю. В рибальському селі. Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо знайомство з в'єтнамськими селами. Ми побачимо справжній В'єтнам без прикрас, вузькі вулички, рибальські човни, місцеві ринки та людей, які широ посміхаються навіть незнайомцям. Тож поїхали далі відкривати місця, куди майже не доїжджають туристи. Ну що, заїжджаємо ми в село. Ми бачимо, вам сподобалося відео про село, такий контент. Їдемо ми в село, яке знаходиться майже 100 кілометрів від Данангу, називається Там Т'єн. Зараз ми зупинилися, тут побачили прямо біля двору хтось сушить собі рибку. Ось так розклали сіті, така невеличка хатина і біля хатини риба. Така маленька рибка сушиться, але вона така вже сушена прям. Ну, а ми будемо вирушати далі. Але так трошки зупинилися, тому що тут дорога є, але все-таки дуже багато латок і приходиться весь час підстрибувати на байку, і в нас вже трохи дубки болять. Говорив там в попередньому відео про село, що дороги тут добрі. Ні, дороги тут по селам не такі вже й добрі. Є села з добрими дорогами, а є такі, що і не проїдеш. То всяке буває. Ось приїжджаємо через село таке, все щось продають. Базарчик, так. Да. Ну і знову цвинтар. Базарчик, цвинтар в центрі села. Да. Зручне розташування, недалеко і цвинтар. Так, тут недалеко море, 300-400 метрів. З цієї сторони річка і ось люди, бачите, вирощують рибку. Де безкінечні цвинтари, глянь. І тут ще біля одного будинку побачили, як сушать рибу. Ось тут будиночок, і прямо біля будинку поставили такі бамбук, і прямо на бамбуку так попідв'язували рибу і сушать. Так от біля храма висить такий зубата рибка. Дракони. Село на виборі, так. Да. Як рибу на виборі. Рибка прямо під дорогою. Дивіться. Прикольно. Ще тут дуже багато сушаться креветки. Ось так. Да, креветки. Дивіться. А потім продається, так? Да? І миємо. І миємо. Не знаю, чи миється, вряд ли. І отак от. О, диви! Отак, прямо біля мусора. Отак. Порохами прикольно. Вже збирають її, вже висохло. Де не глянеш, одна креветка. Креветка, риба сушиться, ну це рибальське село. Ну ти так і не бідні. Дивіться яка. Зараз скажуть скільки коштує. Бамуй? 7. 1 kilo? 1 kilo. 1 kilo là mà 7. 7, ага. Like this, 7 7. for 1 kilo. 7 тисяч за кіло? Так. Ти що даром, блін? Підете бізнес зробити, давайте можна тут купляти, один раз і перепродувати. Да. По 100 центів.
Come on. Thank you. 7 тисяч, да? Це взагалі що даром. А в супермаркеті буде коштувати 100 тисяч за 100 грам. Так, і тут біля ще одного двору сушиться рибка в такій гарній плетеній посудині. Ось так красиво виглядає. Hello. Якщо ви, як і я, любите планувати свої подорожі заздалегідь і хочете почуватися спокійно за кордоном, нагадую про туристичне страхування та сервіс Hotline Finance. Я рекомендую завантажити їхній застосунок. Тут буквально за 5 хвилин можна оформити туристичну страховку онлайн від відомих страхових компаній, порівняти різні варіанти та вибрати той, який підходить саме вам. Звісно, хочеться, щоб страховка ніколи не знадобилася, але в подорожах краще мати додатковий захист і бути готовим до будь-яких несподіванок. А для глядачів каналу є приємний бонус. Використовуйте промокод Вікі та отримуйте 10% знижки на оформлення страховки. Посилання на застосунок залишу в описі під відео, а ми продовжуємо нашу подорож. Контент в селі В'єтнаму. Їздимо по таким ось дрімучим місцям в пошуках цікавого контенту, в пошуках пригод. Та село. Тут десь порося бачили, бігали, поїхали за ним, а воно десь втекло. Прям так вільно бігає по селі. Давно я свиню не бачила. Крю-крю. А дивись, ще яка крю-крю прийшла. Бачу, бачу. Ми знімаємо про села рибальські. Тут їх дуже багато. Бо в В'єтнамі ви знаєте, що річок дуже багато. Країна річок, гор і моря. От дивіться. І рибальських сіл тут просто ось чоловік ремонтує. Приїжджаємо під берегом, заїхали в якесь село. Одні сидять, роблять човни, інші там сіті перебирають, хтось в кафе сидить, бабусі ось возять в таких великих ящиках креветку. Ось тут їх прям роблять чи ремонтують великі човни. До речі, ми бачили щось подібне у Єгипті, в Хургаді. Хто не дивився це відео, обов'язково подивіться, там було дуже цікаво. Ось такі величезні човни, але там було їх набагато більше, і ми прям так всередину заходили і зсередини бачили, як люди прямо їх будують, різні човни, яхти. Ну тут теж так. Але тут більше таких невеличких човників. І ось так проходить день у в'єтнамців. Так як у В'єтнамі люди прості, в основному займаються риболовством з давніх часів, тому в селах тому в селах просто дуже багато, особливо так біля моря, біля річок, човнів і рибалок. А взагалі, як завжди, у В'єтнамі люди дуже привітні, без проблем можна знімати, підходити, роздивлятися все. Мені здається, вони навпаки дуже раді, коли до них підходять туристи. Навіть з камерою. Особливо, коли ти знаєш хоча б 2 слова, сінчао і камон, то взагалі вони будуть щасливі. І тут такі міні-базари. Сінчао, де бабусі. Таке відчуття, що бабусям вже по 90 років, але вони ще сидять, продають щось. А тут ще сушиться. Ух ти, давай подивимося, що тут. Це кальмари чи це риба? Риба.
Ось біля двору сушиться рибка, така маленька, червона, вже суха. Але дуже пахне класно. Прям пахне. Ми їдемо біля моря, тут метрів 200 моря за цими будинками. Ось такі села. Ми були в горах селах, там більш цікавіше. Ми також відзнімаємо вам відео про села в горах в'єтнамських. Там дуже-дуже цікаво. Але ось прямо біля моря вирощують, сушать рибу, ловлять рибу. Ось такі будиночки. Без євро вікон. Все дерев'яне, да, який дворик. Простенький дворик. Простенький сільський дворик. Там воно арахіс хтось перебирає. Але взагалі села є різні, є багатші, є бідніші, як і скрізь. Це більш таке бідне село, прості якісь рибаки живуть, Да. ловлять рибу, займаються сільським господарством. Але хоча будинки є і такі, видно, що люди не бідні живуть. Магазин. Багато хто тримає свої магазини, міні-магазинчики сільські. До речі, в селі їх прям дуже багато. Тут у В'єтнамі я не знаю, як в них так, але тут просто можна біля будинку, в самому будинку відкрити кафе без проблем. І так буває, їдеш і бачиш, що в будинку кафешка, і просто не віриться. Думаєш, чи ти до когось в гості зайшов, чи ти в кафе зайшов. Сінчао. І всі махають нам привіт. Але люди дуже привітні. Так. Хоч багато там деякі блогери розказують, що у В'єтнамі комунізм і люди не дуже йдуть на контакт. На нашому досвіді все навпаки. Люди дуже привітні, дуже сильно йдуть на контакт, ходять спілкуватися з тобою, весь час посміхаються. Взагалі, мені здається, от всі говорять про Таїланд, країна усмішок, через те, що всі люди посміхаються. Але ми б сказали, що у В'єтнамі якось більше посміхаються, і це навіть більш щиріше. Тому що в Таїланді там більше все туристично, там більше все як для туриста. А тут так все по-справжньому. От ми зараз їдемо, тут туристів майже не буває, і всі раді тебе просто бачити. Так. Кукуруза в когось в дворі росте. В садочку. Так, серп і молот. Заїжджаємо в якесь село. Сінчао, сінчао. Наше виїхав в село, де тебе всі знають. Так, як вірите село. Побачили, як росте кешю. Hello. Воно так пахне. Да, таким вообще, солодким. на такому яблучку росте ось кешю. На такій деревині. А воно маленьке, багато його туди, це маленьке кешю. І от такі от яблучко чи грушка. Полуницею. Да. А саме оце яблучко дуже-дуже сильно пахне. Так, оцей плід пахне полуницею. Аж їсти хочеться його. Ну і це кешю. Прям вообще. А його можна їсти? Спитаю в ChatGPT, чи можна? Я попробую. І скажу вам смак яблучка от кешю. От ці падають горішки, проростають. І от такі квіти ростуть. Це кешю буде. Також дуже пахне сильно. Да, якоюсь полуничкою прям. А ти читала, можна їсти яблучко? Ну, типу, що воно отруйне, його не можна його перед Ага, а я хотів попробувати, але пахне дуже тим, добре. як продавати, якось там обробляють, обсмажують. А яблучко отруйне? Не знаю. Сам горіх не можна, він отруйний. Його якось обробляють, а яблучко можна. І я попробую. Угу. Терпке. Сочне. Як? Навіть не знаю. Недоспівша полуниця. Зелена. Ну не солодке. Але аромат гарний. Клієнтів не можна довіряти GPT. Да, то буде як мухоморами. Ой, вибач, я помилився. Так, Отруйний. цей гриб отруйний. Всі безсмертні. Таке що також, бачите, червоне. Вони такі червоні яблука. Да, то жовті, це червоні. О, збирає бабулька. Чао. Горішки збирає. Кащу.
Так, їдемо шукаємо кафе перекусити. Свинку по дорозі побачили, крутиться. О, зараз. Добре, що це хоч свинка, а не собачка. Хоча нічого доброго, таке саме живе. Ха-ха. Оце да. Просто так при дорозі. Зараз Віка спитає, що воно стоїть. І така ціла коштує 4 мільйони. Це скільки? $150 плюс-мінус. Ціла, смажена, готова свиня. Угу. Ну вони тут його по шматкам ріжуть і, мабуть, на кілограми продають. Да. Ваги стоять, ножики, все. Come on. Прикольно. Вже бачу, як так собачка крутиться, а тут поросятко. О, кури. Привіт. Да. Диви, повний цей, да. То свині, то кури. Так, наконець-то ми знайшли наших в'єтнамських поросят. В'єтнамські поросята їдуть на мопеді. Привіт. Диви, які жали. Я в шоці. О, да. Да. Так, а тут креветку перевозять. Перевозять креветку, а тут у нас поросят перевозять. Прямо біля моря. Коротше, ми бабцю знімаємо, а бабця нас знімає. І сміється, і сміється. Маленький такий. Ой, Мама. що їх? Я не знаю. А, обнять хочеш? Ні, ну. Хоче, щоб ми їх обняли. Красота. Во. Во. Да. Треба ще знайти так само корову, як перевозять. Поросят знайшли. Ну, жалко їх. Звичайно, дуже жалко. Нічого не поробиш. Ну, бабця Пепа... Пісяє? Бачу, написано. Ну, бабця прикольна, А ми зупинилися при дорозі, побачили, що тут сушаться якісь такі круглі коржі. Підходимо ближче, а тут сушиться кокосове волокно прямо під сонечком, природнім шляхом. Ось так, шкарлупи зробили таке волокно у вигляді таких круглих коржів, я не знаю, як ще це назвати. І воно висушується, і потім виходить таке універсальне волокно. З нього роблять і наповнювачі для матраців, і добриво для рослин. Коротше, всяке різне. Ось так, прямо при дорозі. А взагалі схоже на коров'ячі штучки. Напишіть в коментарях, на що вам схоже це волокно. Така гарна картина. Корови. Це бичок. Пахне, да, фермою. Моїм селом, да. Какахи ці святі. Красота. З пальм, кокосових пальм листя. Так його висушують, з них роблять дахи, забори. Ну, коротше, все накривне і все, що загрожує, з них роблять. Ось така от крута у нас тут корова лежить. І отак вздовж дороги за цих, бачите, біля річки росте дуже багато таких пальм. І їх часто їздимо, бачимо, рубають і сушать. Круглий рік. Ми тут вже рік, і круглий рік ми бачимо на обочині, їх так сушать. Їх плетуть ці круглі в'єтнамські човники разом з бамбуком. Бамбуком викручують круг, верх роблять каркас, а з них роблять саму основу кошика такого. Ось це пальмове листя, бачите, такі просто пальмові дерева, да. Кущі біля річки. Це з них їх обрубують, бачите, скільки обрубаних. А ось дивіться, дах, да? Да, дахи ось з них. Стовбур такої цієї пальми прям такий здоровий.
Так, проходимо через бамбуковий місток, такий вузенький. І ми знаходимось в пальмовому лісі. Ось такий канал. І по бокам пальмовий ліс. Але дуже красиво. Нічого собі, ну дуже здоровий. Да. Це прям цілий басейн. Оце, мабуть, з бамбука. Щось він вже старенький. А диви, там також. Все, їдемо далі. Що це у нас тут таке? Кафе? Б'юті салони. А то тут цей салон краси по селам дуже багато. Управляти будемо нашого мопеда. Оце заправка. Повний. А у нас зупинка на заправку. Скінчився у нас бензин. І заправляємося ось так прямо біля магазина. Супер заправка. Так, і нас заправляють. А яка ціна? Не знаю. Ціни немає. 55.000. Хамлам? Good. 55.000. 2 lít, hơn 2 lít. Більше. Rồi, đây là hơn 55.000 rồi. Đổ nữa không? Да. Thôi, đổ. Окей, good. А вона одразу качає з якогось там всередині якийсь бачок, напевно. І вона знову закачує. Так. 54. Ага. Окей, good. Ага, окей. Скільки? 55 тисяч. 55 тисяч. Good. Це за 2 літри? Щось типу того. Так, тут ще така заправка. Бутилки набирають бензин. Hello. От тобі, о, деякі корова. Да, корова верблюд. Ого. Диви, який. Який бичок. Це верблюд, корова верблюд. Сінчао. Горбаками. Це маленький з горбаком. І маленький, да, бичечок. Їдемо далі. Як у нас вдома в селі. Коровки, дивіться які. Маленькі такі. Вони не такі, як у нас. Чао. Такі маленькі. Побачили такий цікавий магазинчик. А тут у нас продається креветка сушена, рибка різна. Є така маленька, вже обчищена, і отакі є якісь хребти. Також дуже багато сітів продають. Ну, це все для рибаків. Ну і ось так. Можна купити собі сушену рибку або креветку. Ну, я думаю, тут так пару кілограм буде. Різні такі снеки. Ось такі є. Це, напевно, солодкі. Гостро солодкі. Ну, коротше, різна рибка. Така маленька. Є більші пакети. О, це що? Це теж така риба якась довга. Ось так собі купив цілий пакет до пива. Ну, або ось такий. Ось там цілий холодильник забитий. Або можна собі ще взяти сік з тростини.
А ти собі що заказав? Тобі і мені. Я взагалі сказав, одну показав пальцем, вона мені дві приготувала. На бабця. Окей. Прикольна бабця. А тут ще є кофе. Кофе, да, кава. Ну, о, кофе. Коротше, бабця класна. Ну тут в неї в кафе все для рибалки. Це рибне село і все для рибалки там. Рятувальні жилети. Це рибка, яка хоче, сіті, мішки їхні. Коротше, цікаво. Ні, зараз буду платити, зараз гляну, скільки це коштує нам. $30. Окей. Три. Коротше, 15 тисяч за один стаканчик. Це, коротше, $2 за 2 стаканчика. Подожди, $1 за 2 стаканчика, там $10. Все-таки скуштую. Останній раз я куштувала в Єгипті тростниковий сік, але мені не дуже сподобався через те, що він був дуже солодкий. Зараз спробуємо ще у В'єтнамі. Ось таке у нас колоритне місце, прямо в магазині. Зробили нам сік. Тут у нас є стіл, стільчики. Біля риби, сушеної риби будемо пробувати тростниковий сік у В'єтнамі. Сюди ще нам додали лід, такий охолоджуючий напій. Ну, пробуємо. Але він дуже солодкий. Ні, все-таки, напевно, це не моє тростниковий сік, тому що він просто дуже солодкий, наче намішали дуже багато цукру. Він охолоджуючий, але мені здається, що це на любителя. Можливо, для тих, хто любить дуже солодке. Зараз ми дізнаємось. Цікаво, скільки коштує креветка. Можливо, це на кілограм або... К, каже К. Риба коштує К. 100. 100 тисяч, ось така рибка. $3,5. Ну тут скільки в ній? Ну, блін, десь грам. Під кілограм. А креветка. Ну, у В'єтнамі просто можна зробити приправу. Перемолоті буде така приправа з креветки, ну або вони додають в супи. Ну, а ми звикли просто їсти креветку. Просто варено. А там щось завалилось. Ось такий цікавий магазинчик. Але жіночка не проти, щоб ми познімали. Провода в'єтнамські. Азійські, по всій Азії таке. Ну і бабцін магазин-кафе. Да, будемо виїжджати. Будемо їхати далі. Бабулькою попрощаємося. Все, камон! Випускний. Як би вам так, ваш сусід би в караоке співав би? Мішав би чи ні? І це вже по дорозі не знаю, такий вже 10-й співак. Ну 5-й точно. Так. Сінчао. Так, тут прибирають ракушки, так? Да? Ау. Оу. Say hey. Окей. Гей, окей. Бай-бай. Ти все зрозуміла? Те-го-ге-гей. Я вже вивчив їхню мову. Те-го-го-го-гей. Те-го-гей. Мабуть, обматюкала більше всього, що. Да. Може бути. Перебирали ракушки. А тут, мабуть, сортують сміття, метал приймають. Да. Багато їздять людей, бачите, прибирають. Ми в Єгипті бачили, на віслюках їздять, а тут їздять на мопедах. Кактуси, цвинтар, пісочок. Бачите, як кактуси цвітуть. Да, є цвіт кактуса. Воно. Один кактус. Угу.
Зупинка біля кактусів. Побачили, як зацвітають кактуси, ось такі квіточки красиві з'являються, вже скоро будуть відкриватися. І дуже багато мурах навколо них бігає. Ось так. Такими прям кущами ростуть. Ну і ось о, ці коровки риються у сміттю. Вони в пакеті Так, щось їсть. це як ми знімали коз, і теж в пакетах рили Да. корови. Коз, баранів. Привет, сінчао. Знайшли в'єтнамський завод, де шиють в'єтнамські бренди. Сінчао. Да, диви, курточки пухові. А що шиють? Курточки. Йдемо до них. Ано. Зайшли всередину і покажемо, як люди працюють. Але в них тут просто така спека. Стоять вентилятори. І жінки просто шиють. Шиють тут курточки. Ось так можна побачити весь процес роботи. Mai một đàn nó đẹp quá. Ось так, ми такі наглі туристи зайшли. Взагалі ніхто не проти. Ось так. Ось такий робочий процес у В'єтнамі в швейному цеху. Ось в них якесь взуття, напевно, їхнє. Але в них тут дуже жарко, просто дуже спекотно. Що на вулиці, що всередині. Місяць получають. А можна? À. Окей? No problem? Окей. Come on. Питаю, скільки місяць вони заробляють. 6 million. 6? 6 мільйонів. 6 мільйон? Này, À, dạ, 6 million. 6 million. 8 tiếng đồng hồ. Там ти не мов. 8 годин. Є, 8 годин. Є. Там ти не мов. Само. Đấy là không tăng ca. Кантинка. Không tăng ca. Ага. Камтайнкам. Там, да? І я не працюю. Ага, окей. Understand. One people. Цього вистачає для життя у В'єтнамі? À. Є? О, ніфіга собі. Для села, напевно. Good. Камон. А куди ці курточки ви відправляєте? В'єтнам? No. Ну, Америка? Không. Ну, No, Америка. no, America. Hàn Quốc là Така робота, 8 годин, 6 мільйонів. đây là của Це cái này là của chị $220 плюс-мінус. Cái này bỏ đây. Còn cái này là І chị курточки bỏ йдуть на Корею. Без проблем розрішили нам зняти. Такий цех, під навіс такий. І люди там шиють. На Корею курточки. А такі куртки виходять. О, в таких умовах виходить Made in Vietnam. І човник вам. Дивіться, зробили, сушать його. Каркас бамбуковий, а тут просто стекловолокна зроблений. Це вже такий сучасний, універсальний. Да, просто стекловолокна. Чимось, смола, Да. Смола, різні смоли використовували, да. плели, це, мабуть, з бамбуку, Да-да. такий якийсь каркас. Да. Покрасили смолою всередині і потім зверху покривають ще фарбою. І виходить такий човник.
Традиційний в'єтнамський човен. Так що це дядько робить, диви, ноги миє. Миє ноги. От дядько. Да, такої жари. Тут також, бачите, роблять човники. Ось так от. Каркас, стекловолокно, або краскою його обкрашують, ну або різними смолами. Або можна отак, це пластмасовий, бачите, каркас? І стекловолокна окремо лодки, типу пластмасові виходять такі. А то бамбука або із пальми роблять, плетуть і потім змазують його різними смолами, дерев'яними, якимись ебонітними смолами там різними. От такі от човники виходять. Там красять їх, така красота. Раніше, читав я в гуглі, раніше навіть навозом мазали чим-небудь, щоб трималося. Але вони були недовго трималися, там щось потім опять треба було, щоб висохло, опять навоз соломою обмазували, або якимись, так само, повторююся, дерев'яними смолами. Або краскою можна просто покрасити, також тримаються. Ось такі от човники. Це село, де розмальоване. Які зроблять клітки, сітки. І ось спускаємося до моря. Ох, диви, як тут круто. Да, це не туристичний В'єтнам. Сінчао. Так, тут у нас спить рибак в човнику. Готується до риболовлі. Дуже красиво, прям дух. І так вздовж човнів видно, я не знаю. Стільки очі бачу, стільки все отак було. Так, заїхали ми вже в село і під'їхали ближче так до моря, до узбережжя. Хочемо просто поки що прогулятися, роздивитися рибальські човники. Тут зараз прям така атмосфера спокою. Нікого немає, стоять просто самі човни. Море, білий пісок, дуже красиво. Ось так, просто стоять човни прямо біля моря і чекають свого часу. Чекають, коли прийдуть рибаки і будуть плисти в море, ловити рибу. Ось так. До речі, в інтернеті було написано, що на вилов риби починають відправлятися десь о 5 годині вечора. Ну, будемо бачити. Хочу підійти близенько, роздивитися. Рибальський човен. Довгий ніс у нього. Бамбука. І зверху ось так покривають просто смолою кольоровою. Ну, або зверху поверх смоли ще фарбують. Так виглядає всередина, в них тут сіті лежать. 2 весла дерев'яно. Дуже довгі. Ось так виглядає він човен. Рибальський човен. Так би зараз сісти в нього і просто попливсти в море. Було б дуже круто. Але місце реально дуже цікаве. Село взагалі не туристичне, тут прям таке місце локальне. Живуть самі в'єтнамці, займаються риболовлею, продають її, вирощують. Таке автентичне село. До речі, я в інтернеті прочитала таку цікаву історію про ці човни. У 1800-х роках, коли французи захопили В'єтнам, і в'єтнамці стали французькою колонією, французи почали дуже сильно контролювати владу, податки, набудували тут дуже багато різної архітектури у В'єтнамі, вивозили ресурси з В'єтнаму і зробили дуже великі податки для рибаків на звичайні човни. Так як людям було дуже важко тоді виживати,
В'єтнамці придумали ось такі круглі човники. Тоді це були наче звичайні миски, і на них податків не було. Так як на звичайні човни були дуже великі податки, а ось на такі човни на них не було податків. Тобто це не вважалося човном, щось таким несерйозним, просто якась миска, в якій плавали люди. Але ось цей човен, можна сказати, в той час він врятував життя багатьом людям, тому що в'єтнамці виходили в море, вони продовжували ловити рибу і так кормили свої сім'ї. І ось такі човники до сих пір лишилися, і зараз це стало такою родзинкою В'єтнаму. До речі, дуже багато туристів катають на таких човнах. Ну, самі в'єтнамці використовують човни для риболовлі, навіть можуть тут і спати, і їсти. Такий собі універсальний човен, можна сказати. Ось така цікава історія. Все украшене такими і рибками, і ось такими красивими муралами. Ну, дуже гарно, тільки в цей бо мішає. Ну і так по місту дуже багато, по селі, дуже багато таких розмальованих будиночків. Так, ось вийшли ми на вулицю цього села. Так, красиво, тихенько. Ось щось їхнє, сільсовєт чи що воно таке. А тут барець. Сінчао. Більярд гуляють. Ось такі малюнки є, рибки. Такі гарні рибки намалювали. Такий будиночок красивий. Взагалі супер. Вже сітки готують на вечір, але дуже гарно. Прям краса. І такий маленький будиночок. Також тут збоку є щось намальоване. О. Там бабулька спить, така хата бідненька. Отак вони живуть, маленькі такі комнатки. Взагалі там, я не знаю, метр на метр. Тут, дивіться, такий мурал є, з таким гарним видом на море. Також тут є. Ходять, яких ще не з'їли. Ще одна. Все, рибаки ловлять рибу. Що ми тут ще знайдемо? Гарне село таке, розмальоване. Ну не всі такі села, це небагато таких. Там далі так само розмальований будинок. Почти кожен будинок розмальований. Зало, Google, Facebook. Сінчао. Тут дядько спить. Намалювали. Ну а тут люди готують от такі от дрова собі, якісь заготовки. Ось такий от двір, 6 двір. Шифером натикали. Просте село.
Чао. Якийсь дворик. Маленький такий будиночок і там бабулька плете сітки. Сінчао. Щось продають. Дядько продає рисову лапшу. Xin chào. Так, а я йду собі далі прогулююсь по дуже красивому піску. До речі, дуже чистий пісок, не дивлячись на те, що дуже багато човнів, але узбережжя дуже чисте. Ну, рибаки зараз просто, видно, латають свої сіті, складають, просто готуються до вечірньої риболовлі. Ну, так можна собі ходити гуляти, роздивлятися човники. Ну, взагалі місце дуже цікаве. Ну, і отакі круглі. До речі, їх тут не дуже багато в цьому місці. Більше ось таких човнів. Тут, видно, не одна людина сідає. І я думаю, на такому човні можна якнайдальше відплити від берега, ніж на такій мисці, можна сказати. 4:30 по в'єтнамському часу. Вечора. Сонечко у нас ще на небі. І от такі от човники вже готові з сітями. Цим відправляюся в вечірню рибалку. Зараз глянемо. Отак от тракторець кожен човник витягує в воду, в море. Хлопці відпливають потроху, щоб двигунами не зачепити, винтами не зачепити берег. Потім заводять свої човники, вони всі в них з двигунами. О, зараз глянемо, як це. Непросто. Там вже завели, а ці хлопці хочуть, я не знаю, попасти на хвилю, мабуть. Позаводилися, зараз ці відпливуть, так само заведуться. І тут тракторець наступного відтягує. Хлопці розвертають ще одного, і так оці всі човни, тут все було в човнах. І зараз ці всі човни підуть на риболовлю. Цікаво. Завели хлопці. Все. Ну, видно, що прості мотори в них від мотоблока. Дизельні. От такий винт невеличкий там знизу, бачите? Прям невеличкий. Hello! Xin chào! А ці хлопці щось трактор не відтягнув. Самі. І отак у воді, в морі, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І там, я не знаю, дуже багато. Так, 50 човнів точно. А може й більше. Ну, а дехто, бачите, і без трактора. Мабуть,
Трактором відтягнутися платно. Не кожен хоче трактором відтягувати. Це я так думаю. Хтось відтягує, бачите, таким способом. Ні, ну, цікаво. Я такого ще не бачив. В Таїланді бачив, що трактором тягали човники рибальські. Ну не так багато. Їх було. А тут дивіться, все встеляний пляж. От такими човниками. А ну підемо глянемо, який у нього двигун. Якщо побачу. А може і не побачу. Не побачу. Ну от такий от двигун. Невеличкий. Хто бідніше не заплатив гроші, той так вручну човен відтягує в море. А хто багатший, того відтягує трактор. Підписуємося, ставимо вподобайки. Далі будемо знімати продовження села В'єтнаму. Може не тільки В'єтнаму. Ось такий маленький, бачите, човник. Трохи у воді. Що тут? Бамбук і бачите, смолою простою. Дерев'яною смолою. Чао! А це що, хлопці будуть на такому човнику плисти? Chắc không đi làm chắc cũng mới chắc ra. Chắc không đi Чао. You is YouTuber? Yeah. Không được. À. Сказав, що це їхній човник, вони на ньому пливуть, ото стоять припарковані вже човники, вони на нього сіті, да? Як він попливе, не знаю. Окей. Bye. Бай. Це ще вони повинні туди сісти. Ну і там малі купаються. То з вас лайк, підписка. Будемо знімати далі таку іншу сторону В'єтнаму, справжню. Сел побільше, ми їздили вже в гори, знімали відео про село в горах, дуже цікаве буде, як вирощують ті чи інші фрукти. Так, під'їхали ми до узбережжя, де попереді ми знімали вже відео на каналі, воно є, я про нього розказувала. І будемо заходити ближче до моря. До речі, вже бачимо, що перші човни вже відправляються. Рибаки вже відпливають на нічну риболовлю. Так, ну ввечері тут небагато людей, але все ж таки риба є. І в основному всі жінки, чоловіків майже немає. Цікаве містечко. А, так, тут, напевно, продається риба. Ось так уже в пакетах, перебрана, посортована, є в мисках. І просто вже в пакетах можна собі купити. Але хвилі прям такі величезні. Так, бачимо одних рибаків, які пливуть прямо до берега на круглому човнику, але їх хвилями прямо аж так підкидає. Будемо їх тут зустрічати разом з усіма. Так, припливли, ура, все. Жінки біжуть зустрічати. Зараз, напевно, будуть допомагати тягнути цього човна ближче до берега. Прямо такий дуже сильний приплив, великі хвилі. Деякі вже йдуть з ящиками. Сінчао! З пластиковими ящиками йдуть. Так, бачу, там в човнах дуже багато риби і зараз будуть їх просто вигружати. Ось так. Hello! Сінчао!
дістають рибу в пакетах. Так, якась вже там була на човнах риба і просто вони її забрали і сюди до берега підвозять. Тут і креветка бачу, і різна рибка. Це що в нас? Риба фуго. Роздута. Ота ядовита. 1, 2, бачите, її всі викидають. 3, о, краб. Вже не живий. 3, фуго. Це ця колюча роздувається. Які гарні ракушки. О, там теж щось є. Живе, вже не живе. Так, живий. Живий. І носять рибу. Цікаво, що ті великі човни стоять на місці. Я думала, що вони будуть вже відправлятися. А тут схема така. Підпливають рибаки, ті, що були на берегу, підпливають на цих круглих човниках, забирають з великих човнів рибу в пакетах і просто перевозять її на берег. А тут уже зустрічають жінки, чоловіки і просто її забирають, тут одразу і переважують, записують, скільки кілограм. Ну, ось такий процес цікавий в рибальському селі. Як завжди, туристів немає, тільки ми. Підійдемо ближче і тут ще перебирають. Але тут прям такий мікс. Риба, кальмар, краби. Все, що хочеш. Ось так жінки перебирають в перчатках. Але зранку, якщо сюди приїдете, тут буде набагато більше людей. Прям дуже багато. Але все-таки треба сюди приїжджати десь о 5 ранку. Тому що тут якраз тоді привозять свіжу рибу. Але місцина дійсно дуже цікава. Ми тут вже вдруге, але просто тут неймовірно. Ну, жінки носять ось такі відра, великі відра. Уявляєте? Такі невеличкі, тендітні жінки. І роблять таку тяжку роботу. Ну, фізично це нелегка робота. Я так собі думаю. І заливають сюди воду. Неси Галя воду. Коромисло гнеться. Коромисло реально. Але таке коромисло, що можна дійсно собі плечі переламати. То підписуйтесь, щоб не пропустити нові серії. Просте не туристичне село. Ввечері люди так виходять сюди, бачите, запускають змію. Сінчао. Сінчао. Сінчао, сінчао. Всі вони дуже радуються, коли кажеш по-їхньому привіт. Ну, я би малий теж би радувався, якби в моє село приїхали якісь там іностранці, казали мені привіт-привіт, замість hello. Тут діти в футбол гуляють, що тут ще сказати. У відео показуємо те, що ми бачимо, трошки щось вичитаємо, трошки щось спитаємо. А так показуємо атмосферу. Саму атмосферу. Ось що, футболісти. О, хлопці, дивіться, гуляють футбол. Сінчао. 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 Так, запускають змія.
Мабуть, не вийшло у нього. Ба. Піратські кафешки. Рибаки приплили. І відпочивають після роботи. І на цьому сьогодні ми будемо закінчувати своє відео. Рибаки вже відправилися на риболовлю. Ми сидимо, знайшли собі дуже красиве місце в кафе, така панорама. На море, на човни, поприбігали діти, поприходили зі своїми батьками і зараз просто запускають зміїв. А ми собі замовили ще раз чай. Перший раз замовляли соки, вирішили ще замовити чай і каву. І просто сидимо, насолоджуємось вечірньою атмосферою біля моря. Дуже красиво, тут прям так романтично. Ну і будемо закінчувати на цьому наше сьогоднішнє відео. А ви обов'язково в коментарях напишіть, чи подобається вам такий формат відео. А якщо подобається, то будемо далі продовжувати, досліджувати виворіт В'єтнаму. Будемо далі знімати села, показувати, подорожувати. Обов'язково поставте лайк. Я так зрозумів, тут риба цілий день і цілу ніч. Ага. Пахне не свіжою. Пахне свіжою. Свіжою. Добре, пахне свіжою. Там вон ще бабуся перебирає. Да. Вже вечір. Човники відправляються. А риба Теж. як від ранку, так і до вечора. Цілий день. То можна приїжджати. Роблять, перебирають, сортують. Але зранку тут одна атмосфера, а ввечері вже трошки інакше. Але теж по-своєму дуже цікаво. То я так зрозумів, якщо ви спізнитеся на ранок, то нічого страшного, можна приїхати і побачити. Але зранку саме круто, саме більше. Поїхали? Так, ми вже відсняли, вже вечір. І будемо відправлятися. Нам їхати на такому педі нашому 70 з лишнім кілометрів до 80 кілометрів. То ми поїхали. А з вас лайк і підписка. Так, жарять, шкварять. Що це таке? Як пахне. Чайник, то чайник був. Да. Xin chào, xin chào. Hello, xin chào. Xin chào. І до нових відео.